Лікарі запевняють, епідемічний поріг на Тернопільщині не перевищений. Більше того, за останній тиждень кількість осіб, які занедужали, зменшилась на 5,6%. Інтенсивний показник у нас за тиждень склав 227 випадків на 100 тисяч населення. Якщо порівняти із прогом, то це 40% до прогового показника, тобто 60% ще маємо запас. Незважаючи на покращення ситуації, людей, хворих на грип і ГРВІ, все ж чимало. Тернополянка Оля, мати двох доньок, каже, перехворіли всією сім'єю. Хворіла два рази, у нас ще є менше, і та захворіла, потім зразу і та захворіла. Ми в цьому сезоні щось дуже часто хворіємо. І мама теж. Пані Тетяна свою доньку веде до лікаря вже втретє за цей сезон. Хворіли і нам не повезло, три рази цього року хворіли, цього місяця. Йдемо до лікаря, він нам приписує ліки, переважно у нас є горло, тобто від горла щось, полоскати горло, таблетки, смоктати, пшикати в горло. І так ми лікуємося. Найефективнішим методом профілактики вірусних захворювань залишається щеплення, наголошують лікарі. Станом на сьогодні в області вакциновано більш ніж 2000 осіб. Тим, хто не бажає робити щеплення, медики рекомендують вдаватися до досить простих методів профілактики. Перш за все, треба в холодну дощову погоду правильно одягатися. Перш за все, повинен бути режим сну і відпочинку, тому що знаєте, що людина, яка нервово перенапружена, до неї хвороби пристають, як кажуть, більше. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.